Гумористи, блогери, співаки, танцівники. Одним словом, творче об'єднання як «Здрасті». Що відрізняє їх від інших? Міцне слово і нестандартні жарти в контексті благодійної діяльності. Гумористи-волонтери завітали і до Полтави. Ми з Біговицького як «Здрасті». Як «Здрасті», тому що всі нормальні люди виступають за бабло, ми виступаємо за їду. Блогер, філолог, лікар-поетеса, економіст і журналіст – це і є творчий квінтет. Коли спілкування в Фейсбуці їм стало замало, вони вирішили створити колектив. Думали назватися «Сопілочка», жартують дівчата. Тілись на «Як здрасті». У татусі, наприклад, були такі умови, що це обов'язково тільки благодійний проєкт, щоб це не було без всякого там комерційної складової, принципово. Я зразу це наклала на волонтерську діяльність, так собі сумістила, собі так уявила. Ми розписали, як ми це будемо робити. Вперше ми поїхали в Черкаси. Це був наш такий перший гастрольний виступ. Нас запросять, ми приїдемо, кажуть учасники творчого колективу. Виступ у Полтаві став 10-м, ювілейним. У репертуарі артистів – пісні, вірші і стендапи. Топова тема – «За життя». Приділяють увагу і декомунізації. Хіт «Горішні плавні» від Євгенія Манженко набрав в Ютубі майже 12 тисяч переглядів. Аудиторія у нетипових виконавців масова – від науковців до водіїв маршруток. Виступали вже і перед атовцями. Їхня творчість сповнена лайками, суржиком і підкупною простотою. Зараз настільки всього в країні стало таке нагружене з цією війною і бідою, якщо не ставитися хоч мінімально з гумором, то рано чи пізно дах поїде. Без гумора неможливо в цьому житті і в нашому світі. І слава Богу, що є люди, які можуть спокійно називати речі своїми іменами, не ховати слова собі за пазуху, не називати речі ті, які називаються з трьох букв, там, вибирати якісь іншими. І можуть це казати відкрито зі сцени. Це допомагає людям розслабитися. За допомогою гумору артисти привертають увагу до волонтерської діяльності. Вхід на концерт «Як здрасті» вільний, внесок добровільний. Учасники колективу мають на меті зібрати якомога більше грошей для бійців АТО і переселенців. Найбільша сума, яку збирали – 12 тисяч гривень. Вони просто додають нам настрою, додають нам впевненості в завтрашньому дні. Це потрібно в кожну хвилину зараз. Такий тяжкий час. Ці люди просто нас тримають, підтримують, скажімо так. Це дуже добрий драйв і настрій. На думку глядачів, родзинкою у творчості «Як здрасті» є щирість. Слава Україні!